Доброго ранку, 8 година, на каналі Поділля Центр, час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Квест «Лабіринт можливостей» відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Його влаштують до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Про це повідомила голова благодійного фонду «Ксена» Оксана Устинова. Квест розпочнеться об 11 годині на майданчику перед центральним входом до телеканалу «Поділля Центр», що на Володимирській, 92. Кожен з тих, хто відвідувачів нашого лабіринту, хто пройде його, зможе отримати роздаткові інформаційні матеріали, як не потрапити в ситуацію торгівлі людьми, подорожуючи десь за кордоном, або як не стати жертвою експлуататорів в трудовій експлуатації, якщо ви навіть працевлаштовуєтесь, десь поїхали працевлаштовуватись тут у нас в Україні. Як, про які права знати свої, номери телефонів безкоштовних гарячих ліній, номери телефонів посольств, консульств, що потрібно брати з собою, що потрібно складати в валізу. Танці в Хмельницькому парку Шевченка «Просто небо» для тих, кому за, влаштували працівники культурно-мистецького центру «Ветеран» Хмельницької міської ради. Художній керівник центру Михайло Люшня каже, минулої неділі проводили такий захід вперше, але охочих потанцювати заледве вмістив танцпол. Цього разу люди почали сходитися на танці за півгодини до їх початку. Ми навіть не очікували, що стільки буде людей. Музика заграла, почали сходитися люди, і ветерани, і молодь, і ті, хто з дітками, з колясочками, всі приходили і танцювали. Так як це для ветеранів, то намагалися вальс, танго, фокстроти і полічки такі українські, хороші, такі весільні навіть. Поки погода буде, ми будемо проводити щонеділі о 18 годині і кожної неділі. 160 юнаків та дівчат, учасників чемпіонату України з велоспорту на шосе Хмельницькому закінчили змагання. Останньою дисципліною була гонка «Критеріум», яка відбувалася в центрі міста. Останнього дня чемпіонату України з велоспорту на шосе учасники мали гонку «Критеріум», тобто гонку колами. Кожне коло має 1700 метрів. Дівчата долають 24 кола, юнаки – 32, молодші дівчата – 16 кіл, молодші юнаки – 24 кола. Стартують та фінішують велосипедисти на Майдані Незалежності у Хмельницькому. У перегонах юнаків перемагає чернігівський спортсмен Андрій Пономар. Зранку йшов дощ, траса намокла, була слизька. Дуже багато поворотів, дуже технічна, швидка, є спуски та підйоми трошки, а так все, траса класна. На такій технічній дистанції велосипедист був найшвидшим. Найближчі переслідувачі я догнав на один круг і всій групі два круги преимущество. Серед дівчат перемогла хмельничанка Юлія Калинюк. Цього літа вона вже неодноразово виграє національні змагання. А є одноліток із Хмельницького, які були чемпіонками в командній гонці першого дня змагань у Хмельницькому та претендували на лідерство у гонці «Критеріум», на дистанції спіткала невдача. На віражі, там біля світлофора, у нас був завал. Нас завалила одна дівчинка по імені Діана Малінова. Я зачепилася за руль. Якби ми догнали отрив Юлю Калинюк, то все можливо, ми б виграли. Треба боротися за кожне місце, кожне коло і не упускати нікого.
Серед молодших дівчат чемпіонкою України стала Віра Денисюк із Київської області. Серед молодших юнаків першим фінішу дістався харків'янин Валентин Кабашний. От 35 до 45. 35-45 кілометрів за годину на спідометрі була швидкість, яка не спадала від старту до фініша. Дорога слизька, на віражах заносило, можна було впасти, тому не ризикували, намагалися пригальмовувати. Питались притормажувати. За Валентином Кабашним другим фінішував хмельничанин Давид Звірановський. Президент Федерації велосипедного спорту Хмельницької області Денис Кушал повідомив, коли взяти до уваги підсумки трьох днів чемпіонату України та всього змагального сезону 2018, то Хмельниччина серед лідерів. Хмельницький по кількості медалей. Хмельницька область зайняла зараз перше місце. І це не те, що несподіванка, ми готувалися вже 2 роки підряд. Ми виграємо і забираємо найбільшу кількість медалей на чемпіонаті України в Хмельницькому. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершено, але ми з вами не прощаємося, зустрінемося за півгодини.